очень нравится, как все происходит на площадке. У меня замечательные танцоры со мной. И я думаю, что это будет интересная работа и порадует всех моих поклонников. А причин для радості у мільйонних армій шанувальників Ані Лорак безліч. По-перше, це трек «Зажигай серце», що позиціонується як новий крок у її творчості, бо зміг розкрити нові грані співачки, про які вона навіть не здогадувалась. Автором композиції став Еркеш Шакіїв, автор багатьох хітів групи А-Студіо та інших відомих виконавців. Ну а перед тим, як приїхати на знімальний майданчик, Ані Лорак старанно готувалась у танцювальній залі, де відточувала нові рухи, аби втілити на екрані образ тендітної, зворушливої та дещо зухвалої амазонки. Спеціально для ролика розроблявся і стиль артистки, ексклюзивні наряди і навіть особливості мейкапу. І окрім важливої роботи стилістів, левова частка результату залежала від режисера. Євген Тимохін, один з найвідоміших режисерів і не лише в Україні, побачив свою Ані Лорак і вирішив поєднати в одній історії дві епохи. Коли я услышав перший раз пісню, яка безумно мені подобалась, тому що це мега-хіт, це мега-позитивне настроєння, тому що це таке признання в любові, коли жінка так одержима любимим мужчиною. Это очень красиво. Она красива по песне, она красива по словам, она красива по музыке. И когда я услышал, я думал, кто же эта героиня, кто же эта женщина, которая настолько верит в своего мужчину, который самый лучший, самый единственный. Євген не припиняв робити компліменти головній актрисі свого нового дітища. Називає Ані Лорак справжньою актрисою, яка грала серйозну роль, вдало поєднуючи в собі жіночність і войовничість. Зйомки кліпу тривали 24 години, утім, як це завжди буває у співачки. До того ж, на сьогодні триває турне містами України, тому матеріал треба було відзняти якнайшвидше. Будуть маленькі сюрпризи, які будуть внутрі цього відео, не хочеться відкривати всі секрети. Сподіваюся, що нам вистачить нашого зйомочного часу, щоб виплатити всі ідеї.